Вітаю! В ефірі новини на відкритому. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Ніяких ковбас, снеків та газованих напоїв. Натомість більше овочів, м'яса та ягід. З 1 вересня в українських школах учні будуть харчуватися за новим меню. Рятувальники, медики, соцпрацівники та комунальники. Незвичне дефіле у спецодязі пройшло під стінами міськради Дніпра. Яскравий та енергоощадний. У Кам'янському триває реконструкція дитсадка «Соняшник». Понад 200 спортсменів з різних куточків України. У Дніпрі пройшов відкритий легкоатлетичний чемпіонат. І тепер про це та інше більш детально. Менше хліба та жирів, більше овочів і м'яса. Уряд оприлюднив нові норми та порядок організації харчування в українських школах. Вже з 1 вересня 2021 року в меню учнів будуть обов'язковими фрукти, овочі, молочні та злакові продукти, а також ягоди. А от табу на ковбасу, смажену їжу, каву, снеки та солодкі газовані напої. Більше про зміни в дитячому раціоні розкаже наш Стас Коновалов. Катерина виховує шестирічну доньку. Вероніка в вересні вперше сяде за шкільну парту, а поки ходить до дитсадка. Матір каже, дитина в садочку менш вибаглива до їжі, ніж вдома. Ліниві аварійники дитина є, при тому, що вона не їсть їх, наприклад, не у бабушек, а в садикі вона їх з удовольствием їсть. А ладушки, блінчики, все вона там їсть. А ось вдома дівчинці не забороняють ласувати швидкими сніданками. Залив теплим молоком кілька хвилин і можна до столу. Матір говорить, зручно, а доньці смачно. Натомість не схвалюють таке харчування в Держпродспоживслужбі. Фахівці наголошують, норми здорової їжі порушують практично в кожній четвертій шкільній їдальні України. Через це уряд оновив вимоги до шкільного меню. Тепер у раціоні будуть враховувати калорійність, зважатимуть і на користь кожного продукту. Затверджено норми щодо енергоцінності і поживної цінності їжі відповідно до вікових потреб, які повинні отримувати дитина щоденно. І це все залежить від режиму харчування і згідно з нормами фізіологічних потреб в основних тих речовинах, які рекомендовані Міністерством охорони здоров'я. За новими нормами шкільного харчування заборонені сосиски та рибні консерви. Це для профілактики розвитку надлишкової ваги та ожиріння, захворювань серцево-судинної системи, пояснюють у Держпродспоживслужбі. Обмежується кількість солі, цукрів і жирів. Крім того, збільшено кількість фруктів. Овочі, фрукти мають бути представлені у максимальному розмаїтті і зменшено кількість хліба. Також збільшена кількість м'яса. Тобто, наприклад, якщо у нас п'ятиденний робочий тиждень в закладі загальної освіти, то протягом цього тижня при одноразовому гарячому харчуванні дитина повинна отримувати щонайменше дві порції м'яса на тиждень. Для дітей, які дотримуються дієти, створять окреме меню. Для цього необхідно буде принести медичну довідку від лікаря. Крім того, школам надали можливість обирати ефективну модель організації харчування. Кейтеринг, здача харчоблоку закладу в оренду та власними силами. Як готуються до оновлення дніпровські школи у гуманітарному департаменті міськради, від коментарів поки утримуються. Втім, за рішенням уряду, по-новому школярі харчуватимуться вже з 1 вересня. Зі змінами можна ознайомитися на сайті Кабміну. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Теплий і сучасний. Таким буде після реконструкції дитсадок «Соняшник» у Кам'янському. Дошкільний заклад вже утеплили, відремонтували покрівлю, замінили вікна та оновили фасад. Підрядники кажуть, енергоефективні заходи дозволять заощаджувати в зимовий час до 40% енергоресурсів. Як змінюється дитсадок, бачила і наша знімальна група.
Чотирирічна Христинка вже 2 роки відвідує дитячий садок «Соняшник» на лівому березі Кам'янського. Матір дівчинки розповідає, будівля не бачила капітального ремонту понад 30 років. Нині дитсадок змінюється просто на очах. Став такий яскравий, веселий. Мені дуже подобається, бо було все таке сіре, з білої цегли, нічого такого. Як все заливалося з оцими домами, з будівлями. А зараз це видно, що це садочок. Наразі у садочку 6 груп, які відвідують 120 дітлахів. Аби не закривати заклад, реконструкцію проводять поетапно. Вона стартувала торік влітку. На сьогодні будівельники вже утеплили і відремонтували покрівлю будівлі, замінили вікна та двері на енергоощадні і оновили фасад. Фахівці кажуть, енергоощадні заходи дозволять економити взимку до 40% енергоресурсів. Наразі готовність об'єкта 75%. У дальнішому етапі ми будемо виконувати термомодернізацію підвальної частини будівлі, де буде встановлений індивідуальний тепловий пункт. Будуть змонтовані датчики наружного і внутрішнього повітря, які не завісимо від температури окружаючої середи, вони будуть комфортно виділяти тот самий теплоносій. У Кам'янській міській раді кажуть, реконструкцію дитсадочка роблять коштом міжнародної фінансової корпорації. На термомодернізацію закладу вона виділила 11 мільйонів гривень. Наш город уже много лет плотно сотрудничает с финансовой корпорацией НЕФКО. Мы получаем грантовые средства на энергоэффективность. Несколько лет назад мы так полностью восстановили наружное освещение на мостовом переходе через реку Днепр, который не освещался уже более 20 лет. Провели полностью тепловую санацию 37-й школы, а также полностью тепловую санацию нашей 3-й поликлиники на проспекте Свободы. Завершити реконструкцію дитячого садочка разом з упорядкуванням території навколо планують до кінця літа. Марія Требошенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». А у Чкаловому, що на Нікопольщині, під дитсадок реконструюють занедбану будівлю. Її почали зводити ще за радянських часів, але в 90-ті покинули. Зараз споруду реанімують. Оновлена будівля буде на 5 корпусів, поєднаних переходами. Кожен з окремим входом. У групах облаштують спальні, ігрові, буде й велика зала для свят, занять музикою і фізкультурою. Зараз до дитсадка велика черга. Нинішнє приміщення розраховане на 28 дітей, але там туляться 43. Коли Берізка переїде до нової будівлі, відвідувати заклад зможуть 80 малюків. А це ще, кажуть, от, за царя, як кажуть, було це приміщення. Ну, потім з нього зробили дитячий садочок. Приміщення розраховане на 28 дітей. В даний час на 40 дітей. Кроваті, як кажуть, все сплющене, одне біля одного, розстояння немає. У новому дитячому садочку малюки зможуть відзначати різноманітні свята в великій актовій залі, також займатися музикою та фізкультурою, а також в них будуть затишні спальні та ігрові кімнати. На подіумі комунальники, рятувальники, медики та соцпрацівники. До Всесвітнього дня охорони праці представники різних комунальних підприємств Дніпра продемонстрували робочий одяг. Його розробляють та шиють з урахуванням особливостей професії місцеві виробники. Що вдягають на роботу працівники Дніпра, Юлія Демченко бачила. У медиків одяг, що захищає від вірусів, у рятувальників – від вогню. Дніпровські рятувальники отримали 260 костюмів для пожежників. Цей костюм гарантує максимальний рівень захисту. Медики, рятувальники, працівники соціальних та комунальних служб Дніпра – сьогодні вони стали моделями на імпровізованому подіумі. Під стінами міської ради продемонстрували свій робочий одяг. Форму для працівників цих сфер шиють місцеві виробники. Кажуть, коли її створювали, враховували і вимоги законодавства, і правила безпеки. Рятувальник Олександр показує вбрання, в якому гасить пожежі. Стверджує, головне – костюм вогнестійкий та зручний. У нас на роботі багато видів одягу. Цей одяг вважається захисний одяг для виконання завдань за призначенням. Він складається з штанів, куртки, ремень, траги та каски. А ось компанія Геннадія Володимировича розробляє та шиє одяг для працівників металургійних підприємств. Каже, щоб він був безпечним, враховують особливості професії та використовують лише перевірені якісні матеріали. Ми ізначально почали захищати людей від термічних ризиків, від виплісків металу, від іскр і бриз. Основні требування – це відповідає нормативним документам ДСТУ. В Кривому Розі є лабораторія, яка проводить іспитання. І
і ми сертифіцюємо обов'язково всю нашу продукцію. Якісний робочий одяг, кажуть фахівці, береже співробітників від численних виробничих ризиків, тому вимоги до нього завжди високі. У нас в Дніпропетровську, в Дніпрі є виробники, які можуть виробити спецодежу, яка знаходиться на високому рівні і відповідає стандартам і гарантіям, і яка призвана эта спецодежда обеспечить защиту от вредных, опасных или других вредных условий труда. Дефіле у спеціальному одязі організували до Всесвітнього дня захисту праці, який відзначають 28 квітня. У мерії, кажуть, співробітників комунальних підприємств професійними костюмами забезпечує місто. Для різних служб та підрозділів її розробляють окремо. Враховують і модні тенденції, тому такий спецодяг добре виглядає не тільки у цехах та кабінетах лікарів, а й на подіумі. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». За попередню добу в Україні зареєстрували понад 9,5 тисяч інфікованих ковідом. Найбільше у столиці, Харківській, Донецькій і Львівській областях. Серед лідерів за поширенням корони – Дніпропетровщина. Хоча за минулу добу в області одужало від ковіду більше, ніж захворіло, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Хворобу подолали 1390 людей, тоді як нових захворілих – 584. В антилідерах – Дніпро, Кривий Ріг та Новомосковськ. Наразі лише в обласному центрі від коронавірусу лікують більш як 5 тисяч хворих, з них майже 900 стаціонарно. Станом на 28 квітня. Всього підтверджених випадків по місту 52 897. Одужали 46 927 пацієнтів. На сьогодні в місті отримали щеплення 14 705 осіб. Шановні дніпряни, наразі спостерігається зріст захворюваності на COVID-19. Медичні працівники на межі, тому хочеться звернутися з застереженням та проханням утриматись від відвідування храмів під час свят. В Україні ситуація з поширенням корони більш-менш стабільна. Натомість в Індії не можуть взяти вірус під контроль. Щодня там діагностують понад 300 тисяч нових хворих. Через спалах інфекції уряд країни звернувся до армії з проханням виділити кисень для недужих з військових резервів. На допомогу лікарям прийде і військовий медперсонал, який вже на пенсії. За попередню добу в Індії зафіксували більш як 2700 смертей від COVID-19. Але, за словами експертів, офіційна статистика не відображає реальної ситуації. Деякі знані епідеміологи говорять, індійський штам коронавірусу вже поруч з Україною, і він більш небезпечний та агресивний, ніж британський та південноафриканський штами. Майже мільйон. Стільки доз вакцини Pfizer для щеплення від ковід отримає в травні Україна. Про це в ефірі одного з українських телеканалів повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Препарати очікують із двох джерел. Більше як 470 тисяч доз до 18 травня надійдуть від компанії COVAX та майже півмільйона доправлять за контрактом Pfizer. Препарат, кажуть, у МОЗ використають для імунізації людей з групи ризику – соцпрацівників, лікарів та українців 65+. Сьогодні в Україні запрацювали понад 2000 пунктів щеплення. Їх відкрили при медичних закладах і обладнали відповідно до вимог інфекційного контролю. Зокрема, в цих пунктах імунізуватимуть українців 65+. Щеплення робитимуть вакциною AstraZeneca. Паралельно з літніми людьми в країні продовжують щепити медиків, військових, соцпрацівників, священиків, олімпійців, параолімпійців та освітян, які залучені до проведення ЗНО. На вакцинацію можна записатися в сімейного лікаря або в реєстратурі найближчого пункту щеплення. А Дніпропетровщина отримала другу партію вакцини спільного виробництва Pfizer та BioNTech. Цим препаратом щепили вже понад 2000 мешканців області. Вакцину отримали співробітники та підопічні геріатричних пансіонатів. Повторне щеплення їм зроблять за 3 тижні. Друга партія вакцини надійшла до України за програмою COVAX. Загалом на Дніпропетровщині різними вакцинами вже імунізували понад 44 тисячі людей. Пунктів щеплення, які здійснюють вакцинацію вакциною AstraZeneca, у нас 204. Це навчені бригади стаціонарних пунктів щеплення. Щодо вакцини Comirnaty, це 4 мобільні бригади, які здійснюють об'їзд наших будинків, інтернатів. А також у нас 52 мобільні бригади, які здійснюють вакцинацію на дому маломобільних груп населення.
Сьогодні ще у Дніпрі стартувала вакцинація людей 65+. До першого центру первинної меддопомоги надійшло 360 доз препарату AstraZeneca корейського виробництва. Перший день щеплення зробили 120 дніпрянам. А також паралельно імунізували медиків, атовців, ліквідаторів аварії на ЧАЕС і освітян. Також у місті працює мобільна бригада. Медики роблять щеплення маломобільним людям. Людей досить багато. Вакцинуємо ми в дві зміни. Перша зміна з 8 до 12, з 12 до 16. Працюють два вакцинальні пункти по зміну. Людей дуже багато. Для того, щоб людина могла записатися на вакцинацію, вона повинна звернутися до свого лікаря або в реєстратуру любого лікувального закладу. Там її записують на вакцинацію непосередньо на слідуючі дні вакцинації. ДПА-2021 для випускників скасували. Тепер вже офіційно. Відповідний закон, ухвалений парламентом, підписав президент Зеленський. На такий крок пішли через пандемію. У Міносвіти раніше заявляли, у такий спосіб планують зменшити ризики захворювання на COVID-19 та запобігти подальшому погіршенню епідеміологічної ситуації. Нагадаємо, цьогоріч випускники шкіл не проходитимуть державну підсумкову атестацію. Втім, за бажанням зможуть пройти її у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Натомість ЗНО цьогоріч відбудеться за планом, незалежно від епідситуації в різних регіонах України. Грунтово-виямкова. Так, а не інакше, називають водії та місцеві мешканці дорогу Одарівка-Вище-Тарасівка, що з'єднує Кам'янський, Дніпровський та Нікопольський райони Дніпропетровщини. Вона не знала капітального ремонту майже півстоліття, тому зносилася настільки, що кермувальники звикли шукати інші об'їзні шляхи. Кардинально змінити ситуацію має ремонт дорожнього полотна, який стартував кілька днів тому. Подробиці знають журналісти «Відкритого». Стан цієї дороги говорить сам за себе. Кожну яму відчуває навіть позашляховик з потужними колесами. Це обласний шлях Одарівка-Томаківка-Вищетарасівка, що проходить через Кам'янський, Дніпровський та Нікопольський райони. Рясні вибоїни, ями, місцями ґрунт, місцями асфальт – його реальність. Тому вже давно водії тут явище поодиноке. Із матами, з поламаними позвонками, з нервами ми їздили. Коли дороги степові в хорошому состоянні, ми об'їжджали цю дорогу. А зараз приходиться, ми в Березні-Ватовці живемо, 11 кілометрів оце проїхати, ми втрачаємо 40 хвилин. У обласній службі автомобільних доріг кажуть, шляху більше як півстоліття, і до цього тут проводилися лише ямкові ремонти. Тому звернення від людей з проханням дати дорозі нове життя надходили не один рік. Врешті восени 2020 року провели тендер, і 26 квітня 2021 підрядники взялися до підготовчих робіт. Знімають старий шар асфальту, обрізають дерева на узбіччі. Перша ділянка, її протяжність 1,7 кілометрів, друга ділянка там 6,2 кілометрів буде. Першу ділянку 1 кілометр фрезерування верхнього слою асфальтобетону вже виконано. Роботи триватимуть на двох ділянках – від розв'язки на перетині з автошляхом М-04 у напрямку села Березнуватівка Кам'янського району, а також від села Святовасилівка до Безбородькове у Дніпровському районі. Ремонт планують завершити в серпні 2021 року. Укладка свофу, тобто це сріз, який оброблений в'яжучим, потім укладка вирівнюючого шару і укладка верхнього шару. Буде додатково 37 сантиметрів нової дороги. Тобто це сучасні матеріали, які використовуються у будівництві. І ця дорожній конструктив буде вже більш тривалий термін. Загалом, за програмою «Велике будівництво» на Дніпропетровщині до кінця року планують відремонтувати 6 доріг обласного значення. Руслана Козиряцька, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Пасха для всіх. Таку назву має благодійна акція, яку ініціював Свято-Успенський собор Дніпра разом із фондом «Добровольці». Протягом року волонтери допомагали нужденним, забезпечували їх їжею, одягом, пігулками. Не забули про своїх підопічних волонтери та церковники і перед Великоднем. Хочуть порадувати їх пасхальними кошиками. Долучитися до доброї справи можуть усі охочі. Додаткову інформацію можна отримати у Свято-Успенському соборі. Мы пытаемся сделать так, чтобы этот праздник дошел до каждого этого бездомного
нуждающегося и каким-то образом коснулся их сердец. Поэтому призываем непосредственно в эти дни более активно принять участие в этой общей деятельности и поделиться той радостью, которую каждый из вас переживает, и принести, как возможно, и продукты, вещи в наш гуманитарный склад, принести и свой труд, может быть, для того, чтобы поехать и просто пообщаться с этими людьми. Королева спорту у всій своїй красі. Нарешті, після тривалих змагань у критих приміщеннях, легкоатлети вийшли на відкриті арени. На стадіоні Олімпійські резерви пройшов відкритий чемпіонат Дніпра. На ньому спортсмени боролися за нагороди у стрибках, бігу і метанні. На змагання приїхали понад 200 легкоатлетів до 16 років із Дніпра, Запоріжжя, Кривого Рогу, Синельникового і Павлограда. Легкоатлетична мозаїка зі спортивної арени від нашого В'ячеслава Куліша. Фінал дистанції 400 метрів серед дівчат. Юним легкоатлеткам треба пробігти одне коло по стадіону. Краще за всіх із цим завданням впоралася дніпрянка Анастасія Кудінова. Вона фінішувала першою із результатом рівно одна хвилина. Переможниця зізнається, було нелегко. Саме тяжеле – добіжати останні метри. Що ж ноги зажали, забилися, тяжело. І дихання тяжеле було. Після зимнього перерива не дуже добре біжалось. А це фінальний забіг на 100-метрівці серед юнаків. Королем спринту став 15-річний Олександр Комисаренко з Кривого Рогу. На дистанції 100 метрів він випередив більш дорослих суперників і встановив особистий рекорд – 11,2 секунди. Перший забіг я не дуже пробіжав, так ми вийшли тільки на вулицю. Дуже тяжело було. Зараз воздух холодний, дуже тяжело біжати. В принципі, я доволений результатом. А ось у сектор для метання диску заходить 16-річний Микита Чалий. Вправний розмах і металевий снаряд стрімко летить у повітря. Суддя оголошує результат – 47 метрів. Це перемога. Чемпіон ділиться. Головне в цьому виді спорту – правильна техніка. В метанні диска найважливіше – це техніка. Тому що тільки в техніці можна вивести диск добре. І тут ніякої сили в диску не треба. В іншому секторі для стрибків у довжину розгорнулася боротьба серед дівчат. Третя спроба, і вихованка Дніпровської спортшколи номер 3 Олена Час стрибає на 5 метрів 72 сантиметри. Цього результату дівчині для перемоги вистачило. По відчуттям, так, одразу відчувається, що ти далі прыгаєш. Конкуренція була. Було цікаво посоревнуватися. Длина – це не мій основний вид, тому я не дуже радуюся. Ну, все одно приємно, що це личний рекорд. Для легкоатлетів Дніпра цей старт перший у літньому сезоні. Перевірити фізичну форму після зимового міжсезоння було важливо і для спортсменів, і для тренерів. Тренери, ентузіасти знаходять час в умовах карантину, соблюдає норми карантину, от тренуватися і в парках, і на пляжах, і це везде. Ну, і, по крайній мірі, результати лідерів радують. Вже за 10 днів для спортсменів Дніпропетровщини розпочнеться серія відповідальних стартів. 11 травня в Івано-Франківську стартує всеукраїнська гімназіада серед школярів. А 15 травня пройде молодіжний легкоатлетичний чемпіонат України у Луцьку. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Справжня весна вже не за горами. Погода поки не дуже радувала мешканців Дніпропетровщини. Постійними супутниками третьої декади квітня були значні перепади температури та довготривалі дощі. За словами синоптиків, попри те, що зараз середньодобові температури нижчі норми на 6-8 градусів, вже невдовзі нас чекає сонячна і тепла погода. Однак метеорологи все ж радять містянам надвечір вдягатися тепліше. Вночі стовпчик термометру поки не перевищуватиме 4 градуси із позначкою «плюс». Нічні температури 4-9 в день 17-22, 18-23, тобто і 30, і 1, 30 квітня, і 1 травня, і 2 травня достатньо високі температури. Лише 2 травня можливі невеликі короткочасні дощ. А так температура комфортна для свят.
На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вдалого вам вечора. Ще більше інформації ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, не забудьте, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим і до нових зустрічей в ефірі.